День жалоби у Кривому Розі. Вже четверо загиблих від російської атаки на багатоповерхівки. 43 людини постраждали. Наразі в місті ліквідовують наслідки. Рятувальники обстежують будинки, бо є загроза обвалів. Комунальники прибирають скло та уламки, закривають вікна ОСБ плитами. Мешканці також долучаються, допомагають один одному. У Кривому Розі працює наша кореспондентка Альбіна Гриненко. Вона поспілкувалася з місцевими. Альбіно, розкажи, що відомо станом на зараз? Вітаю, Ніколь. Це одна з місць прильоту російської ракети. За моєю спиною понівечена п'ятиповерхівка. Вчора близько 7 вечора ворожі залізячини відбивало тут дах. Понівечило і сусідні плити. Комунальники збирають уламки, забивають через п'ятиповерхівку вікна. Рятувальники знімають плити з будинку, аби не було обвалу. Тут люди один одному допомагають, прибирають наслідки ворожої атаки. Маємо коментар очевидці. Пролетіло. Комнату та квартирка. В комнаті нікого не було. От, слава Богу. Ну, будемо надіятися, що там нам допоможе. На течу вівторка прилетіло у 9-поверхівку. Попередньо це Х-59. Там частково зруйновані 3 під'їзди. Деякі квартири вигоріли вщент. Ще вчора надзвичайники завершили пошукову рятувальну операцію, обстежили всі квартири понівечених будинків. Врятували 9 мешканців. Маємо коментар рятувальників. Була дуже велика кількість людей, які потребували допомоги. Та було задимлення з 6 по 9 поверх, так як була пожежа на балконах. І також були багато дверей було зачинено, кожну двер довелося скривати. Російська ракета пошкодила майже 400 квартир. Прошу, пряму мову постраждали. Я просто сиділа з собакою на дивані, баба в кімнаті. Брата і мами не було, слава Богу, тому що зі сторони мого брата іменно повністю все упало, і рама, і двері. Вибували вікна, немає балкону, немає балконної рами в квартиру, ну там просто безна. Ворожа атака вбила 3 людей. Ще одна жінка цієї ночі померла у лікарні. У неї було поранення ніг і велика крововтрата. 7 постраждалих пошуку, серед них 3 дитини. Загалом поранених 40 людей, дитина з них досі в медзакладах. Найменшим пораненим немає Кроку. Це 2-місячний хлопчик та 11-місячна дівчинка. Прошу пряму мову. Характер травм різноманітний. Це і вибухова травма, це травма ураженням склом і травми, які мають ознаки скалкових уражень, а саме металеві скалки, металеві осколки, якими завдані важкі травми шкірного покрову, перелами кісток і черепно-мозкові травми. У місті розгорнули кілька пунктів безладності поблизу міст прильотів. З людьми працюють психологи. По допомогу до них звернулися вже понад 30 жителів. Нагадаємо, під час повітряної тривоги не нехтуйте своїм життям, подбайте про свою безпеку. А ми продовжимо працювати на місці прильоту. Більше інформації дивіться вже у наступних випусках новин. Ніколь. Дякую, Альбіно. Це була Альбіна Гриненко наживо з Кривого Рогу. Нагадаємо, у місті пошкоджено 20 багатоповерхівок, 2 садочки та стільки шкіл, підприємство, адмінбудівля та магазин. Триває ліквідація наслідків прильотів. Подробиці дивіться вже у наступних випусках новин.